що на наступному тижні, в середу, четвер, комітет анонсує цю подію. Відбудеться круглий стіл або на базі апарату РНБО, або на базі нашого комітету, де ми презентуємо проект закону про докорінну реформу військово-промислового комплексу, системи закупівель державного оборонного замовлення та функціонування цих структур. В цьому законі буде передбачена ліквідація оборонпрому, в цьому законі буде передбачена створення центрального органу виконавчої влади, в цьому законі буде передбачено корінні зміни в закон про державну таємницю та в державне оборонне замовлення, і фактично 80% державного оборонного замовлення будуть розсекречені. В цьому замовленні буде передбачена можливість державно-приватного партнерства в сфері військово-промислового комплексу. В цьому законі буде передбачена можливість підприємствам державної форми власності військово-промислового комплексу України створення спільних підприємств з нашими стратегічними партнерами, які зараз є, по виробництву високотехнологічних видів озброєння. Я не перебільшую. Наш комітет за останні роки прийняв дуже багато епохальних законів, і це буде закон, який, я абсолютно в цьому переконаний, підніме нашу обороноздатність, як і попередні закони про національну безпеку, про збройні сили, на той рівень, який дасть нам можливість динамічно розвиватися. Ми плануємо до кінця наступного тижня зареєструвати його. І я буду звертатися до керівництва Верховної Ради і до колег невідкладно його розглянути в першому читанні.